9 листопада відзначають День української писемності. Дату обрали не випадково. Сьогодні також шанують пам'ять Нестора Літописця, упорядника повісті минулих літ. Щоб перевірити, наскільки добре дніпряни знають нашу солов'їну, ми підготували декілька самобутніх українських слів, здогадатися значення яких не так-то й просто. Той, хто відгадає найбільше слів, отримає ось цей кухоль від нашого партнера торговельної марки «Ідилія». Андрій, давайте перевіримо, наскільки добре ви знаєте українську нашу. Давайте перевіримо. Ось буцегарня. Що це? Буцегарня. Ну, асоціація книгарня, не знаю. Буцегарня. Що це, типу, може буці, обувь? Сідой, щось, або це, або ремонт обуви, може бути, якийсь, щось таке. А що таке буцегарня, як гадаєте? Будьте хороші, або будьте красиві. Якийсь алкогольне... Щось як бар, ні? Ні. Буцегарня якась некультурна, некультурний заклад, ні? Ну, заклад для деяких некультурних людей – це в'язниця. Ага, це в'язниця. Це є таке оковито ще. Око. Не знаю, може, щось з глазами зв'язано. Звучить як чай якийсь. Обвітача? Це обвітає, по-моєму, ні? Ну, я вже такі слова впервые. Це оповита, це обвітає, а це оковита. Знакома та са, це сводка не є. Так, правильно. Ядка. Ядка. Не перший раз слышу таке слово. Я хто знаю, ядка ні. Ой, підожди, забула. Знайоме. Ядка. Розпродажа, я не знаю, що ще може бути, я не знаю. Щедра душа, да, серце. Безсердечне. Наче. Нерві серце, що ли, или, кажется. Натощак. Надо знати ту мову і ту мову. Чим більше мов, тим краще в нашому буде житті. Це буває у хлопців часто взагалі в кімнаті гармидер. На скіна столі. Ну, це можна і так назвати, а це що? Це безлад. А, безлад. Безпорядок. О, правильно. Безпорядок, да. Ну, це ми употребляємо часто таке. Пустощі, як ворожні слова, які не мають сенсу, пустощі, або якісь дії. Пустощі, ну, безділля, да, пустощі. Пустяк. Пустяк. Пустота. Это шалость. А, жанка. Это же... О, это девушка. В альбоме есть такое, или... что-то называется. Бори-витер, что это такое, Стасик? Сильный ветер или что-то? Бори-витер, я не знаю. Это какой-то... Бурундук. Бурі-вітер, похоже, ні? Що таке філіжанка, знаєте? Філіжанка – це для кави, ну, тут в руках держите. Тобто така... вона не такої форми, взагалі, сама по собі. Так. А гармидер? Гармидер – це бардак. Шумний при цьому. Правильно. Бешка. Бешка – ну, це так, легкий сумозброс небольшого колектива. Єдиномишленників. Правильно, дивіться, просто радило. Просто. Бори-вітер – це дуже складне слово. Бори-вітер. Это пустельга, птица такая. А, буцегарня, тюрьма, предварительное заключение, водка. Оковита водка. А. Так, горілка, наче серце. Так. Пустощі, детські жалості, баловство. Ви правильно відповіли у нас майже на всі питання. Два слова. 8 з 10. Це дуже гарний результат. Як вас звати? Надія. Надія, ви наша переможця сьогодні. Ви отримаєте ось цей кухоль. Спасибо. Отримаєте ось цей кухоль від нашого партнера торговельної марки «Ідилія». Дуже приємно, що ви так добре знаєте нашу солов'їну мову. Дуже дякую. Це був розумний та ще розумніший. До зустрічі в наступних випусках.